Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал радіо НВ і ставте лайки, бо що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. Зараз будемо говорити про авіаційні та безпілотні авіаційні спроможності і України, і наших ворогів, країни-терориста Росії. З нами на зв'язку авіаційний експерт і аналітик Костянтин Кривий. Волап. Пане Костянтине, вітаю в ефірі. Слава Україні! Вітаю, героям слава! Давайте почнемо з подій сьогоднішньої ночі, по суті, коли і вчорашнього дня. Значить, напередодні вже Маргарита Сіманьян сказала, що в Сочі десь прилетів безпілотник поблизу двору, де живуть її родичі. Смоленськ, стоянка гелікоптерів, досить далекі відстані. І от в попередній годині один з експертів припустив, що коли півтора місяці тому дуже багато чого літало, і часто без всякої вибухової частини, і там в сторону Москви, і в сторону інших населених пунктів Російської Федерації, то частково це була розвідка. А от зараз уже починаються реальні дії. Що ви думаєте про таку тезу? Ну, я сам видавав таку тезу, сказав, що це тільки випробування, вдосконалення, такі польові дослідження, скажімо так. Я думаю, що вони ще продовжуються. Треба підвищувати бойову частину, збільшувати заряди, покращувати систему протидії РЕБО, тому що ну досить висока кількість дронів, які вони сажають або збивають. І тоді все буде трохи гарніше, ніж зараз, і сподіваються росіяни. Добре, а тоді давайте подумаємо от про цю боротьбу, точніше про ці змагання в безпілотних технологіях, які можуть летіти далі. У росіян іранські шахеди, які мають достатньо непогану дальність, і по суті, якщо це масовий продукт, то якась частина все одно досягає. Сьогодні вночі знову була атака, є, на жаль, влучання, повітряні тривоги нас супроводжують практично кожної ночі, і от Олександр Коваленко підсумував, що за вересень росіяни встановили абсолютний рекорд із застосування шахедів. 521 безпілотник вони запустили. Попередній рекорд був 413 у травні цього року. Відповідно, це для мене означає, що або вони більшими партіями постачають, або вже щось розширюють і своє збирання, чи навіть виробництво. Бо наші фахівці аналізували і бачили, наприклад, російські батареї акумуляторні вже на свіжих шахедах, які були збиті чи посаджені. Що ви думаєте про їхні масштабування зусиль? Ну, по-перше, вони повинні вирішити собі такий цільовий об'єм шахедів, які вони хочуть запускати кожної ночі там чи кожного місяця по нам. Да? Така цифра, її можна якось там розумно обраховувати. Я не думаю, що росіяни вже на неї вийшли, тому що тут треба, щоб у тебе і логістика правильно працювала, і виробництво було, і поставка була правильна, і комплектуючі. Ну, тобто, сам шахет – це проста така досить штука, сам безпілотник. Але дуже багато комплектуючих, вони, якщо так звичайний безпілотник там має 15-30 модулів, то росіяни хочуть перейти на вже свої комплектуючі повністю, а це вже десь буде там деталюшок на рівні там 150-200 штучок. Да? Вони вже виходять на якісь обсяги свої потужності, і там є інформація, що вони там вже зібрали там 300 одиниць якоїсь комплектації на невизначений срок. От була інформація нашого гуру, що вони там збирають 30 одиниць в місяць, але я думаю, що це не зовсім так, вони збирають значно більше. Вони завод в Алабугі почали
його створювати, і досить швидко вони його зробили. Я думав, що вони встигнуть щось робити там до Нового року, але вони вже зараз виходять на якісь обсяги. Те, що їм не вистачає до цієї цифри, яку вони поставили собі як цільову, вони будуть добувати за рахунок Ірана, за рахунок комплектуючих з Ірана, за рахунок поки що такої крупновузлової зборки. Але вони на ці цифри вийдуть. Нам треба зняти рожеві очки, окуляри і розуміти, що ми маємо справу з досить серйозним, дуже потужним супротивником, дуже жорстоким ворогом. І тут не треба мати такі настрої, що війна вже закінчилась і ми вже там отримали перемогу. Такого, до цього ще дуже далеко. Продовжуйте, будь ласка. Що я хотів ще сказати, що те, що вони змогли, це не додає до оптимізму, тому що я порівнюю тренди, які є в російській промисловості з цього питання, і що робиться у нас. І одна з таких досягнень диктатур, це всіх диктатур, це здатність до концентрації ресурсів. От росіяни змогли сконцентрувати ресурси і направити їх на виробництво цих дронів. На жаль, ми почали перші використовувати нетрадиційно безпілотні літальні апарати, яких навіть їх навіть нема в нормальному виді виглядів в системі класифікації світової безпілотних літальних апаратів. Да? Оці всі наші мавіки, які комерційні, дитячі, літячі, весільні, як казали, дрони. Да? Вони з'явилися дуже серйозним, дуже потужним озброєнням і для розвідки, і для ураження, і для FPV-дронів, і таке інше. І таким чином ми подали, як би так мовити, ідею, а росіяни її дуже швидко підхопили і реалізували. Ми виходимо зараз на якісь обсяги, але у нас до цього часу ще нема системи, яка б могла нести такі заряди на такі дальності, як той же Шахет. Це досить проста машинка. У нас великий волонтерський, інженерний, технічний ресурс ще в повній мірі не реалізовано. І якщо подивитися там, що пишуть наші фахівці в Фейсбуці там, чи в каналах про боротьбу з Міністерством оборони, з різними там, так би мовити, фахівцями з Департаменту військово-технічної політики, називають конкретне прізвище, розповідають, як там все виходить. Ну, це так не повинно бути. Держава тут треба втручатись на серйозному рівні. Я сподіваюся, що нова команда і Міністерство оборони, і Укроборонпрому цю ситуацію змінить на кращу. Хочеться дуже на це сподіватися. У нас проходить, я продовжую порівняння те, що відбувається у нас, і те, що відбувається у росіян. У нас проходить форум безпековий по озброєнням, да? А в цей час в Іжевську компанія, яка виробляє зали, ланцети, яка хоче модифікувати герань, вона вже під себе підмяла три бувших торгово-розважальних центри, великі площі, і на цих площах вони випускають залу і ланцет. І ланцети, як ми знаємо, почали літати не на 40-50, а на 60-70, і є ураження нашого Міг-29 на аеродромі. Да? Одні роблять нові машинки і модифікують, збільшують свою могутність і можливість ураження, а ми тільки розмовляємо, розказуємо, хто погано робить, як треба правильно робити. Ну, це трохи різні речі. Треба напружитись і в цьому питанні, як і в інших питаннях, зробити якісь не шумні, не такі пафосні кроки, а конкретні, чіткі, зрозумілі і ефективні.
Ну, тобто для диктатур характерно, що диктатор може взяти будь-яку суму грошей з бюджету і моментально залити будь-яку проблему грошима. Там в мільярдах доларів інвестиції вже зараз Росією направляються на безпілотники, на безпілотні технології. Вони вже пішли до шкіл і старшокласників, просто повсюдно долучають до і до там керування, і до розуміння, що таке безпілотні системи. І в цій частині, справді, демократія програє тиранії. І, власне, це ж теж частина нашої цивілізаційного змагання. Китай, ну, очікувано абсолютно виступив так на стороні Росії. Нью-Йорк Таймс пише, що, значить, обмежує Китай постачання компонентів і самих безпілотників. З 1 вересня вже набули чинності оці зміни і обмеження. Так от, є порівняння в цьому матеріалі Нью-Йорк Таймс, що до України надійшло безпілотників щось на 200 тисяч доларів, в той час як до Росії на там в 7 разів більше уже надійшло. От китайський фактор в даному випадку, наскільки він для нас буде фактором ускладнення, тому що дуже багато того, що виробляється в таких маленьких цехах, це ж з китайських комплектуючих, по суті, там і сервоприводи, там і моторчики, там і батареї, там і ще якісь там навігація. От що ви про це думаєте? Ну, по-перше, це без всяких сумнівів, любий зайвий бар'єр, він ускладнює ситуацію, да? Але я не вірю в те, що він може ускладнити ситуацію до такої міри, щоб це призвело до яких серйозних наслідків. Ну, по-перше, я думаю, що це скоріше політичне заявлення з боку китайців, тому що їм треба показувати Китай як країну, яка країну-миротворець, яка там зі всіми домовляється і все влагоджує. Ну, це така китайська концепція. Да? І Китай вирішує сам, кому давати, коли давати, скільки давати і таке інше. По-друге, ті цифри, які наведені в цій статті, я їх так дивився, щось рахував, ділив, щось у мене цифри не сходиться. Там, ну, якщо там 14,5 мільйонів, то це 2,4 мільйонів в рік на російські долю припадає. Да? А скільки ж це дронів і скільки ж тоді коштує дрон? А якщо взяти 200 тисяч, які за півроку поставлені нам, поділити на 6, то у нас там виходить 33 тисячі в місяць. І тут же вони повідомляють, що 10 тисяч дронів ми втрачаємо. Тоді що, дрон коштує 3 долари? Ну, тобто там, щось воно там не пляше. Да? І третє, ну, така суттєва думка, що глобальний ринок, це його неможливо вже закрити. Ми бачимо це по санкціям, по запчастинам до російських літаків, які вони вкрали там ліцензійних лізингових компаній, власно їх літаки, які вони викупили. Все одно кошторис зростає, але запчастини вони везуть, тому що вони необхідні, вони там простоюють, у них там зриваються рейси, вони там дивлять двигуни в Пулково, якщо пам'ятаєте. Але ж все одно вони продовжують літати. Вони будуть падати, але будуть продовжувати літати. Росіянам неможливо якось так розказати про те, що літають на цих літаках тільки самовбивці. Ну, це інше питання, це їх питання. І четверте, що що Росія, що Україна, вони підірвали ринок. Да? Був величезний попит на ці дрони. Росіяни розказують, що вони там скупали на все, що могли, скупали всі мавіки, запчастини і інші китайські дрони, везли їх просто караванами, фури йшли одні за одною, їх збирали там, роздавали, як ви правильно кажете, там по всім гаражам. І вони з цим волонтерським рухом вони змогли досить багато купити. У нас таких ресурсів великих не було, і дрони скупалися майже поштучно там. Партія 10 дронів – це була дуже велика партія дронів. У нас дійсно не вистачає бюджету, у нас військового бюджету ми не витрачаємо фактично грошей на дрони. Все, що закупається, це фактично волонтерські гроші. Тобто ті гроші, які збираються з наших громадян. І зараз така ситуація, що
є три етапи застосування дронів. Перший етап – це був повністю аматорський, який зламав всі уявлення про те, як треба воювати дронами, яке використання дронами. Ми ж пам'ятаємо, що всі великі компанії світові, які займалися питаннями дронів, вони були налаштовані на виробництво здоровенних, великих там дронів, типу Предатора, Раптора, Байрактара. Наш Сокіл там 300-й там теж був в той же, в тому ж рядку. Ну, тому що краще збирати велику машину, чим там якоюсь там мелочівкою задрібатися. Але виявилось, що нема ну, ще з 15-го року Валькірії, Лелеки, вони поміняли стан справ. Власне, завдяки взаємодії тих самих Валькірій з тоді ще артилерійськими програмами МАПА, які потім виросли до кропиви системи роботи української артилерії у зв'язці з безпілотною розвідкою, ну, точно помінялася і точно стала швидшою, ніж у окупантів. Оце сталося. До речі, Валькірії наростили свою, ну, завод, який їх виробляє, наростив своє виробництво, але це теж не тисячі, хоча можливо, там тисяч отаких крил розвідників нам і не треба. У нас запара в іншому. Да, ви дуже правильну ремарку вставили. Це саме так. Але тоді, коли Валькірії дали такий поштовх для розвитку всієї технології артилерійської, не всі зрозуміли, що це не тільки стосується Валькірії, а тому, що застосування там, скажімо, F-5-дронів не було таким широким, то ну, нам не було де їх використовувати, бо нікого там не били, не домбили бомбас, як кажуть. Да? То зараз така ситуація, що всі стандарти, всі шаблони, вони цією війною зруйновані. Всі концепції війн, вони зруйновані. Що в повітрі, що на суходолі, що на морі, там запугати російський флот, заставити його там зібрати шмотки, збігти, тому що якісь там човники десь там плавають без екіпажні. Це дуже серйозне питання. Це дуже велике таке здобуття наших хлопців. От, ну от фактично те, що Китай ввів ці обмеження, я повертаюся до нашого питання, воно якось скажеться, але воно не буде критичним, тому що з періоду аматорського застосування зараз такий перехідний процес до професійного. А професійне – це дуже серйозна защита, захист від РЕБа, від інших засобів впливу, це нові засоби знищення. Ну, це буде другий рівень. От до цього іншого рівня ми зараз все йдемо. А хто виграє в цій шахматній партії з росіянами, я сподіваюся, що ми, але розслаблятися не можна, не треба, і треба концентрувати свої зусилля. Добре, було інтерв'ю одного з очільників, одного з двох братів, в даному випадку генерального директора Байкар Макіна, це Халук Байрактар, він дав інтерв'ю Радіо Свобода і сказав, що уже питання про поставки Україні моделей Акінчі в процесі. Акінчі – це наступна версія після Байрактара TB2. Ще однією наступною може стати Кизил-Ільма вже з реактивними двигунами. А от власне, оця робота ну, там, з такими компаніями, як Байкар Макіна, можливо, ще якісь компанії, які будуть видавати щось ну, оперативного рівня, а не от суто тактичного, яке несе 400 грам вибухівки. Хоча ми розуміємо, що потрібно і те, і інше. Що ви думаєте про оцей рух? Ну, я вважаю, що тут ми повинні розуміти, що ми тут маємо свої власні потужності для того, щоб внести вклад в виробництво всіх систем Байрактар. Це, по-перше, наш завод «Мотор Січ» і двигуни, які виробляє «Мотор Січ» для і крилатих ракет, і для всі лінійки БПЛА. Ну, не всі, а я маю в виду Байрактарську. Маю на увазі байрактарську лінійку. Тому ми тут додаємо, і мало того, що ми можемо використовувати для своїх задач патрулювання, розвідки, спостереження, ми ще з цим продуктом можемо виходити на світовий ринок озброєння. Це дуже важливо, тому що нам
потрібна валюта, нам потрібно заробляти гроші для того, щоб закупати і розвивати свій ВПК. Нам, незважаючи, коли і як закінчиться ця фаза війни, ну, вона нашою перемогою закінчиться, але я маю на увазі, що умови цієї перемоги, вони ще, мабуть, не зовсім визначені. Нам все одно доведеться воювати з росіянами тим чи іншим засобом, чи спостерігати за ними, чи захищатися від їх ракет. Ми повинні бути готові до цього, і нам треба бути мати дуже серйозний військовий бюджет для того, щоб і захищатися, і нам вистачало коштів на відновлення України. Ну так, і, власне, розробляти ще і системи. А от, власне, анонс про $1.5 мільярда від Дениса Шмигаля. От з вашої точки зору, це суттєво, це недостатньо, це більш ніж треба. От він конкретно сказав, що на виробництво і на серійне виробництво буде виділено там понад $1.5 мільярда у наступному році. Що це? Ну, розумієте, у нас тут з цим бюджетом, знаєте, у нас трішки кафтан. У нас єдине джерело збільшення цього бюджету – це наша економіка. Ну, це податки або виручка від експорту. Так. Те, що нам дають американці, наші західні партнери, воно з точки зору грошей, воно не попадає в ці бюджети. Ми ці гроші не можемо використовувати для військових потреб. Тому це трішки кафтан. І там потягнеш, там воно буде голе. Нам треба запускати серйозну економіку, щоб мати податки, щоб його збільшувати. І тому, ну, безсумнівно, цифри по 1.5 мільярда в цих умовах – це мало. Росіяни тільки на БПЛА таку суму виділили, да? А є ще бронетехніка, є ще системи ППО, є там ПРО. Ну, є велика безліч задач. А в період запуску треба, ну, концентрувати фінансові ресурси, інтелектуальні, технічні ресурси. І я думаю, що оці всі, мабуть, 1.5 мільярда, вони будуть йти, ну, крім бронетехніки, крім артилерійських систем і там боєзапасу для артилерії. Я думаю, що це буде концентрація на саме Нептунах, Сапсанах, ну, Грім-2 відомий, да, який там вже був майже доведений, його треба ставити в серію, це потребує додаткових ресурсів. Ну і, звісно, якась частина буде у БПЛА. Будемо дивитися, яка. Будемо дивитись по результату. Дуже дякую вам за розмову. Аналітик і авіаексперт Костянтин Криволап був з нами. На зв'язку, шановні. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.